Далі з нами на зв'язку Антоніна Хижняк, відома українська акторка театру і кіно. Якщо про кіно, то ви її, очевидно, найчастіше могли запам'ятати ролями в серіалі «Слов'яни» і «Спіймати Кайдаша». Антоніно, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Всім привіт. Так, Антоніно, мені подобається ваш гарний ранковий настрій. Скажіть, будь ласка, а де ви зараз і чим допомагаєте нашим Збройним силам? Так, скажу, по-перше, це багато коштів, якраз тих, які ми заробили напередодні. І ви знаєте, я не жалкую жодної копійки. Не жалкую жодної копійки, тому що я розумію, що наша сила в тому, що ми зараз єдині. І зараз кожен українець, де б він не був, в кожному куточку цього всього світу, він робить все для нашої перемоги. Мені принаймні хотілося б в це вірити. Але ті люди, які мене оточують, з якими я бачуся щодня, це волонтери, це хлопці з тероборони, ЗСУ. Я бачу, що це люди достойні, яким я вірю і довіряю своє життя, життя своєї дитини, своєї сім'ї, свого народу. Я вірю, що вони справляться. Тому ми по-перше, це кошти, і по-друге, це особиста допомога волонтерами. Ми допомагаємо їм на кухні. Годуємо, прибираємо. Ну, коротше кажучи, я робила там недавно пост, вихвалятися сильно не буду, але ну, я думаю, що це якась така хоч маленька частинка того тепла, і турботи, яке ми можемо віддати нашим воїнам. Ви знаєте, ці посмішки, вони безцінні. Тому що хтось впізнає, хтось просить сфоткатися. Я кажу, господи, то це мені з вами треба фоткатися. От, тому коли хтось впізнає, це дуже приємно. Дуже приємно. І так мені хочеться подарувати якусь таку іскорку. Так хочеться бути для них гарною. Так хочеться дарувати їм якесь тепло, щоб вони бачили, за що і за кого ми боремося. Що люди тут не в унині та, сидять, а попри те, що важко і страшно, ну, дійсно, є люди, яким набагато важче, ніж мені. Але ми тримаємося. Їм надію, та, що ми тримаємося. Так, ну місяць ми тримаємося. Сьогодні вже місяць, цей місяць незламності. Ми поламали всі плани росіян, ніякого бліцкригу. Тепер починаємо їх потихеньку тиснути. А в чому, на вашу думку, секрет цієї української незламності? Тому що люди об'єдналися. І ті, хто спав, нарешті прокинулися. І доєдналися до всіх в цій боротьбі. Це просто безцінно. Відчувати, що ти єдина частинка чогось цілого. Знаєте, мені здається, що не всім народам у світі пощастило відчувати таку єдність, як нам зараз. Тому що все одно людина – соціальна істота, але піклується про свою нірочку, та, про якесь своє особисте щастя. Мені здається, українці вже не перший раз довели, що ми можемо все кинути заради однієї загальної цілі. І наразі ця ціль – це наша перемога. Так, це справді дивно. Українці, які винайшли хутір і вважають таке відокремлення мало не ідеалом, тепер поєднуються всі в єдиний організм і ніякого хутора. Це все величезний завод, який дійсно, готовий. Дійсно. Дякую, Антоніно. Дуже радий був з вами поспілкуватися цього ранку. Навзаєм.